Програма була набагато змістовнішою, і основна частина стосувалася питань реформи правоохоронної системи, судової, органів правопорядку. Обговорювали питання не тільки правової реформи, але й питання, пов'язані з ситуацією на Сході. Ми переконалися в тому, що уряд Японії повністю підтримує Україну в цій складній ситуації, готовий надавати необхідну допомогу, в першу чергу, в питаннях там реформ інфраструктури, технічну допомогу, будь-яку іншу. І нам дуже приємно, що є глибоке взаєморозуміння і готовність сприяти саме Україні в цей складний момент. Головний проект, який має відбутись, він стосується реконструкції БСА. Там зараз уряд України робить свою роботу. Ми фінансуємо підготовчі роботи і готуємося до того, щоб японська сторона могла вже розпочати безпосередньо роботи по реконструкції. Має бути ще міжурядова угода, ми її, впевнений, ратифікуємо в парламенті. Ну і далі буде дуже багато різних напрямків співпраці, починаючи від того, що японці вже зараз там надають медобладнання, надають інші види технічної допомоги, вони готові сприяти, ділитись своїм досвідом в сфері реформи там судочинства, яким чином мають працювати правоохоронні органи. Тобто вони відкриті до роботи в будь-яких сферах.